Поліція Закарпаття припинила незаконну заготівлю деревини на Тячівщині та вилучила лісопродукції на понад 2 мільйони гривень. Загалом правоохоронці вилучили 300 кубометрів лісу. Також вилучено вантажний автомобіль «Урал», який використовувався для вчинення злочинів. Вилучена деревина вже готується для відправки в райони бойових дій. Про це у соцмережі повідомив очільник Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита. З цієї деревини будуть облаштовані бліндажі, укриття та окопи на позиціях військових. Так, розумію, що хтось не вкрав та не поділився з кимось награбованим. Однак ми точно знаємо, кому сьогодні ця деревина буде дуже корисною і допоможе ефективно знищувати окупанта з правильно облаштованих позицій. За такі дії винним загрожує позбавлення волі на строк до 7 років. Оперативники наразі встановлюють коло осіб, причетних до лісової злочинності. У справі триває досудове розслідування. Нагадаємо, у період військового стану щодня на Збройні сили України також вилучаються автомобілі водіїв, які керують транспортними засобами в стані алкогольного чи іншого сп'яніння.